Привіт, привіт! Це Ніндзя Ані, і я тебе вітаю на нашому третьому занятті з візуального програмування в Тінкері. Сьогодні ми з тобою будемо робити щось новеньке. Гру на збір монеток. Для початку давай створимо новий проєкт. Заходимо в аккаунт та натискаємо Create Project та обираємо Block Project. І чекаємо, поки завантажиться. Тепер в тебе є повна свобода вибору. Можеш видалити монстрика та додати будь-якого персонажа, якого хочеш. Він у нас сьогодні буде збирати монетки. Тому тут у нас є два варіанти. Ти натискаєш Add Actor і або вибираєш Media Library. Стандартно, то ти вже все знаєш. Або Add Actor і Character Builder. І тоді в тебе буде можливість побудувати такого ж персонажа, як твоя аватарка. Ну, або схожого, в якого є анімація. Вибирати тобі. Я, мабуть, все ж таки виберу персонажа з анімацією. Тільки треба вирішити якого. Так, хай буде ніндзя. Натискаю Save і зберігаю свого актора. Тепер дивися, якщо в тебе раптом той персонаж, в якого отут є якісь блоки і вже готова програма, важливо перетягнути і видалити, бо інакше вони тобі будуть заважати. Тепер давай запрограмуємо нашого актора, який буде збирати монетки. Ми нічого поки додавати не будемо, тільки програмування. Дивися, він буде керуватися стрілочками. Тому для початку нам потрібен не блок OnStart, а блоки, що виконують програму тільки тоді, коли ти натиснеш на якусь кнопку на клавіатурі. Як завжди, натискаємо на нашого актора та в блоках Events шукаємо подію, яка нам підійде. Нам потрібно, щоб у нас було натискання стрілочками, тому ми шукаємо блок When Up Arrow Pressed, коли стрілочку вгору натиснуто. Як завжди, в білому меню в Тінкері у нас є можливість обрати будь-яку кнопку. І от тут дивися, ми дістаємо 4 таких блоки, бо стрілочки на клавіатурі у нас не одна, а 4. І у нас up arrow, стрілочка вгору, down arrow, стрілочка вниз, right arrow, стрілочка вправо і left arrow, стрілочка вліво. Я розташувала ось так, бо мені так зручніше. Одразу видно, яка куди рухає і які блоки туди треба ставити. Якщо є, тепер нам потрібні блоки руху, які ми поставимо після блоків подій. Ми вже знаємо блок в синіх блоках руху Motion Move 10 Pixels. Якщо пам'ятаєш, він у нас рухає актора тільки в одному напрямку, тому він нам не підходить. Замість цього ми згадуємо координати X та Y. Та шукаємо блоки Change
x by 10 pixels і change y by 10 pixels. Змінити x на 10 пікселів та змінити y на 10 пікселів. Дивися. Як ми пам'ятаємо, рух вліво та вправо – це координата x. Тому до стрілочок вліво та вправо ми ставимо change x by 10 pixels. А рух вгору та вниз – це у нас координати y, тому ми ставимо з y наші блоки. Але в чому прикол? Якщо я зараз запущу і потикаю на різні стрілочки, то бачу, що мій персонаж рухається тільки вправо або вгору. Чому так відбувається? Тому що, якщо ми рухаємося з плюсиком по x, то ми рухаємося вправо. А для того, щоб ми рухалися вліво, треба рухатися з мінусом по x. Тут у нас два однакових блоки, і вони обидва рухають вправо. Бачиш, якщо я на них потикаю, вони рухають нас вправо. Для того, щоб я рухалася вліво, то біля лівої стрілочки я ставлю не 10 пікселів, а мінус 10. І от тепер, якщо я натисну, бачиш, воно переміщується вліво. Тепер так само вгору та вниз. Якщо ми переміщуємося на якесь позитивне число, більше нуля, по ігроку, то ми рухаємося вгору. Для того, щоб рухатися вниз, нам треба поставити не 10, а мінус 10 пікселів. Отак от. Тепер запусти і спробуй походити стрілочками. Оп! Є! Це все дуже-дуже просто. Тепер давай подумаємо. Мені не подобається, що мій персонаж рухається так повільно. Це незручно. Тому я поставлю не 10 пікселів, а 25. Але не забувай, що там, де 10, там 25, там, де мінус 10, там мінус 25. Можеш поставити хоч 50, але буде виглядати так, наче він телепортується. Бачиш, він не так, наче телепортується. Є. Коли встановиш зручну швидкість, збережи проєкт на цьому етапі, щоб з проєктом точно нічого не сталося. Можна поки що просто вибрати рандомне ім'я і натиснути Save. Отак от. Тепер давай візьмемося за монетки. Точніше, поки одну монетку. Монетка буде зникати тоді, коли наш актор буде її торкатися. Так? Давай спочатку знайдемо в Add Actor Media Library монетку. Дивися, у нас ось тут є така, але я скористаюся пошуком і подивлюся, що у нас є. Бо тінкер постійно оновлюється і з'являються нові персонажі. Дивись, можна обирати цю, вона вже з програмою, яка нам не підходить, ми її все одно будемо перероблювати, або ось така. Ну, давай я виберу стандартну, але ось тут все видалю, бо воно не таке, як нам потрібно. І можемо одразу обрати фон собі. Переходимо на Stage, налаштування, Add Background. І подивимося, де нам буде зручно, щоб наш ніндзя збирав монетки. От, хай він ходить десь ось тут. От, я зроблю його відповідного кольору. І тепер переходимо на монетки. І так, нагадую. Монетка буде зникати тоді, коли наш ніндзя буде до неї доторкатися. Правильно? А тепер давай подумаємо. Чи знаєш ти, як буде доторкатися англійською? Дотик – це touch. Запам'ятай це слово, ми будемо часто його використовувати. Давай знайдемо в блакитних блоках Sensing.
Ось цих – це блок відчуттів. Блок, який називається Touch and Mouse Pointer. А доторкаючись вказівника мишки. Вказівник – це ось ця штука, яка рухається. Тепер дивися. Мені потрібно, щоб монетка щось робила, коли вона доторкається до мого персонажа. Не до курсора. Тому я ось тут дивлюся. Мого ніндзю звати Актор. Перший персонаж, якого ти додаси, буде мати назву Актор. Тому я вибираю його в меню. Якщо твій актор називається по-іншому, ти вибираєш його ім'я. Є. Тепер дивися, ось ці блоки, вони не чіпляють нікуди. І нам треба якось це виправити. Давай подумаємо. Це блок шестикутний і не з'єднується, як пазл з іншими. Все це тому, що сама по собі фраза «торкається до актора» не має значення. Повністю це буде звучати. От прослухайся. Якщо монетка торкається до актора, вона зникає. Те ж саме, що якщо йде дощ, я беру парасольку. Якщо на вулиці холодно, я не вдягаю шапку. При цьому ця умова виконується завжди після того, як ми запустимо гру. Тому правильніше буде звучати так. Завжди, якщо монетка доторкається до актора, вона зникає. Тепер давай зберемо це в вигляді програми. Знайдемо це завжди, якщо перше. Переходимо в знайомі тобі блоки контролу. І давай подумаємо. Чи знаєш ти, як буде завжди англійською? Це forever. Ми вже forever використовували. А якщо? Це буде if. І у нас є два варіанти. Ми можемо взяти блоки forever і if, якщо. Або одразу forever if. Вибирай, як тобі зручно. Бачиш, у них є ось цей шестикутний білий простір, в який можна поставити твій блок. Я все ж таки виберу forever і if, тому що мені так зручніше. От. Тепер у нас є шматочок речення. Завжди, forever, if, якщо, доторкається актора, тоді. Тоді що відбувається? Монетка має зникнути. А де нам знайти блок зникнення? Це, от подивися, у нас тут є різні категорії, які програмують різні види руху або взаємодії з іншими акторами. От looks – це зовнішній вигляд. Якщо щось зникає або з'являється, то це зовнішній вигляд, який змінюється. Тому ось тут, майже внизу, знайди, будь ласка, show і hide. Show ми поки що в сторону відсуваємо, а hide – це сховатися. Show – це показатися, а hide – сховатися. І ми ставимо сюди. І от у нас вийшло. Завжди, якщо доторкається до актора, тоді зникає. Тому монетка кожен раз, коли актор до неї доторкнеться, вона зникне. І кудись це треба з'єднати. Нам потрібно, щоб це виконувалося завжди, коли ти натиснеш на старт. Тому я переходжу в блоки Events, Події і знаходжу блок старту. От і все. Я тепер рухаюся до монетки. Хопа, вона зникла. Але якщо я перезапущу програму, вона не з'явиться знову, тому що ми запрограмували монетку тільки зникати. Вона виконала програму, вона зникла, все, вона нам нічого більше не має робити. Тому для того, щоб вона з'являлася на початку кожної гри, ми поставимо ось тут шоу після старту. І тепер дивись, як у нас виходить по порядку. On start, на старті.
спочатку показатися, монетка з'явиться тут, і потім завжди, якщо вона доторкається до актора, вона зникне. Тобто, в який би момент ніндзя не дійшов до цієї монетки, вона зникне. Оп, так, перезапустили, працює. Тепер ти можеш зробити будь-яку кількість своїх монеток, але я раджу все ж таки спочатку закінчити, бо ми можемо зробити дещо цікавіше. Дивися, як ти пам'ятаєш, ми на минулому занятті вчили блок звуків. Чому б не зробити так, щоб наш актор або наша монетка видавала якийсь звук, коли ми доторкаємося актором до монетки? Я хочу, щоб монетка дзвеніла. Тому що ми робимо? Ми переходимо в блоки Sound і дістаємо блок Play Sound Until Run. Натискаємо Add Sound і вибираємо, який у нас буде звук. Я одразу в пошуку введу Coin. Ну окей. Тоді пошукаємо, який звук мені більше сподобається. Це точно не таке. О, хай буде звук, наче він її з'їдає. Або отакий. Так, ставимо сюди, бо звук так само спрацьовує тільки тоді, коли ти доторкаєшся до монетки. О, отак. І тепер не стримуй себе. Отут натискаємо на три крапки. Натискаємо Duplicate. Раз. Два. Можна спочатку накопіювати монеток. До речі, в чому різниця між дублюванням Duplicate та копі, скопіювати? Коли ти копіюєш, в тебе шаблон твоєї монетки або чого завгодно кудись додається. І для того, щоб його поставити кудись, куди тобі треба, його ще треба вставити в це місце. А коли ти натискаєш дублювати, в тебе автоматично, бачиш, з'являються ці монетки там, де тобі треба. Розставимо їх якомога більше. Оп. І тепер запускаю, перевіряю. Бач, скільки монеток. А ще така штука. В мене монетки з затримкою зникають. Це тому, що кожного разу, коли актор доторкається до монетки, в мене спочатку стоїть команда зіграти звук, а потім сховатися. Якщо б було ось так, то вона б ховалася миттєво. Тому зважай на це. Бажано ставити спочатку хайд. І так, мій проєкт готовий. Але я тобі пропоную ще подумати і спробувати самостійно зробити от яку штуку. По-перше, в тебе може бути монстр, який ходить навколо кладовища або будь-якого місця, яке ти вибираєш собі як фон. Тобто, от, припустимо, якийсь монстр, який ходить отут по колу. Пам'ятаєш, для цього можна використовувати в блоках Motion – руху, блок Glide. Ми його вже проходили.
І він, припустимо, буде завжди переміщуватися по цих чотирьох точках. І в цього монстрика може стояти програма, яка буде казати, що не монетка зникає. От, припустимо, тут у нас монетка зникала, коли доторкалася до актора. А спробуй зробити аналогічно з цим, так, щоб актор зникав, коли він доторкається до монстра. Типу, коли ти доторкаєшся до монстра, то він тебе зловив і ти програєш. І так само можна зробити так, щоб наші монетки змінювали свій колір. От. Подумай. І ще, якщо ти вибираєш свого актора, який належить до категорії Building Character, от, Character Builder, то йому можна додати анімацію. Ось тут, в блоках анімації, після натискання стрілочки, ми ставимо меню і вибираємо. От я хочу, щоб він вам... Да, тут багато всього. Я хочу, щоб мій персонаж просто ходив. От я йому вибираю sidewalk. Це означає, що він боком буде ходити. Також можна sidejump. Sidewalk і sidewalk. І тепер, якщо я запущу, то в мене він буде ходити. От. Все. Мій проект готовий. Спробуй додати самостійно монстрика, який буде ловити нашого актора, та кольори, які будуть змінювати монетки. Або також можна зробити так, щоб вони змінювали костюм і крутилися. Подумай над цим, я сподіваюся, в тебе вийде. Поділися обов'язково в чатику своїми результатами, я буду чекати і збережу обов'язково проект. Це важливо. З тобою була Ніндзя Аня, і ми з тобою почуємося на наступному занятті. Па-па!